політичну на неформальну. У нас буде друга частина. Футбольна, анекдотична. Я би хотів, щоб так було. Як вийде, побачимо вже в кінці. Даємо слово нашому колегі пану Василю на правий берег, а потім вже нашим білорусам Оленгі. Саме так, друзі, дякую. Хочу сказати, що, друзі, в чергове. Пане Василю, я, до речі, дивився, я вам писав в Телеграм, все-таки сьогодні 126, а минулий раз було... Я виправив, да, я виправив. Так, але це не має по великому рахунку абсолютно ніякого значення. Аби вони 126 чи 5, ну насправді так і є сьогодні, вони, важливо, відбули. І це дуже здорово. Я б хотів, щоб вони, можливо, і відозмінювалися під тим чи іншим, можливо, тиском, пропозиціями, баченнями, але щоб у них було продовження. Ну і так, як, звичайно, у нас є купа самих різних новин, ми будемо ними ділитися. І хочу сказати, що дійсно зараз чемпіонат Європи, він дуже велику кількість часу займає в серцях українців. Я більше скажу, пишуть навіть ті друзі, які ніколи його не дивилися футбол. Це, наприклад, Василь Сокач. Ну, не знаю, дівчата, звичайно, багато хто з них дивляться, але переважна більшість наших дівчат, які підтримують нас в чаті, вони всі знають про футбол, та не тільки. Тому це, друзі, спортивна та культурна ще подія. Чому? Тому що спорт та культура, в принципі, це те, що повинно молодих підривати з одного співоберту. Ну, а нас. Васильович, замість того, що молодих підривати, підриває передаків наших сусідів. Так що це і не тільки, це ще й політична. Футбол ніколи не буде за межами політики. Футбол – це велика політика. Футбол – це великі ставки на політику. Тому, друзі, нікуди не дінешся. Наші хлопці зараз на передовій нашої дипломатії. І на весь світ звучить український славень, майорить стадіон жовто-блакитними прапорами і звучить пісня харківських фанатів майже на кожному матчі, не майже на кожному. Путін, хто? Хуйло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Путін! Путін! Хуйло! Ну і в знак солідарності я піднімаю стяг білоруський. Дуже добре, що ви піднімаєте стяг, він вас повністю закрив і ви стали невидимкою. Ну нічого, я його піднімаю, ну і підніму наших друзів, казаків. Друзі, я знаю, що ви нас підтримуєте, пишете в чатах. До речі, у мене був гарний стрім після футбольного матчу. У мене ще так не було, щоб так було багато. 1400 переглядів по завершенню стріму, а вранці було 2800. Я коли прокинувся, в мене перекрутилось в очах. Ось. За що я вам, друзі, вдячний, що ви завітали. Мабуть, це таки Швеція-Україна або Україна-Швеція, перефразуємо по-другому. Це такі шведи були начебто господарями, так? І 1-2 програли. Ну як? Тому що вони першими писалися у титрах. Але що я маю на увазі? Це підігрівало дуже-дуже сильно події, та не тільки, і навколо спорту, навколо політичні, як пан Василь сказав, бо рве, дуже сильно рве. Хтось не зміг пробитися в 1/8, а хтось пройшов в 1/4. І стрімивши я, ну, звичайно, лицемірні росіяни, правда, не всі вітали мене тоді, бо я тільки на Рашку ходив. Зайшов в Україну для початку і в Україну по завершенню. Але були такі, що поділяють нашу політику, правда, їх небагато. Тому, можливо, і спортивні зрушення щось покажуть, що українці це дійсно не так, як казав Путін, до речі, вчора. Вчора, до речі, Путін знов загортав у стару вонючу обгортку, що ми все-таки один народ, але керівництво України, воно неправильним шляхом іде, з його слів. Що це виходить? Виходить, що керівництво України йде в розріз того, що думають громадяни України.
Мені здається, громадяни України ще краще розуміють ситуацію, яка робиться на політичному небосхилі України, і вони дотримуються, можливо, не повністю, далеко не повністю, але тих меседжів, які дає найкраща частина українців, це ті українці, які завжди цікавилися політикою. А чому так? Тому що, цікавлячись політикою, вони нею можуть управляти. Ну, нехай не у великому обсязі, але кожен від себе. Бо ми дуже добре знаємо, ті громадяни або просто населення, які не цікавляться політикою, тоді політика займається ними впритул. Правда, вони перше не підозрюють. Вони вже знаєте коли? Вони підозрюють туди, коли вже справа зроблена. А коли курочка в кастрюльці, це вже дуже прикро в тому плані, що з ними вже розправилися. Тому, друзі, розуміємо, що ми маємо робити, як ми маємо діяти, які меседжі маємо нести друзям не тільки на YouTube, Facebook, а і в оточенні тих, котрі час від часу з нами спілкуються з око. А як буде правильно? От бачите, я втратив. От коли ми наодинці, так буде правильніше. Віч навіч. Браво, пане Василю. І фактично я окреслив свої політдумки і передаю слово наступному нашому удільнику. А поки Хелен думає, чи то їй дали слово, чи то не їй. Друзі, я б сказав, що вихід збірної України в 1/4 фіналу, чому це політичне? Тому що, перше, це резонансний, це історичний момент. Знаєте, сьогодні, листаючи стрічки соціальних мереж, такого теж не було за останніх 7 років, бо не було таких якби досягнень. Український Донецьк весь вболівав, ну не весь, патріотичний Донецьк вболівав за Україну, і це було видно в їхніх дописах, в телеграм-каналах, в соцмережах. І ви знаєте, оця перемога, важка перемога України десь пробила оту капсулу, яка вже зарубцювалася патріотизму, і вигуки «наші грають», «наші перемогли», «наша Україна», «слава Україні» все частіше лунають з окупованих територій, значить не все втрачено, а ми знаємо, що там взагалі не все втрачено. Час поставить все на свої місця, і ці території будуть деокуповані, і на наступних мундіалях і буде об'єднана єдина Україна вболівати за наших разом з Донецьком, Луганськом і нашим українським Кримом. Це таке невеличке політичне вкраплення. І на додачу хочу пригадати 2012 рік, коли в Донецьку майоріли українські прапори, окрім того, весь стадіон співав український славень, і нічого не віщувало про те, що через 2 роки може щось змінитися. А воно змінилося не по волі дончан, не по волі громадян України. Імперська Росія засунула свій лапоть, плетений зберестити, що він там не може не бути, і диктує тепер умови. І що ми маємо? Звичайно, під час цієї війни, яка вже точиться 8-й рік, ми не маємо можливості сильно просовуватися в економічному плані. Я вам так скажу, за останніх перед цим 5 років ми просовувалися в політичному плані, а зараз ми загальмували. Чому? Тому що реваншистські сили беруть верх. Не треба забувати, що в УПУ, не в УПУ, а в ОФУ, Офіс Президента України, працюють відверті вороги України, такі як Портнов та інші. І ось ці наративи вони протягують. Тому, друзі, ну дуже будьмо. Я розумію, що дуже важко буває. Друзі, мені самому 62-й рік пішов. Не так просто. Вранці іноді встаю дуже нелегко. Зараз я бадьорий, бо я готувався до цього стріму. Ви уявляєте, я трошки почав думати, щось робити. Ну, я образно кажу. Тобто, мобілізуємо себе, всі ми, кому нам 25, 30, 40, 50 років. До речі, сьогодні повз моєї праці проїжджала одна цікава молода людина на велосипеді, зупинилася, запитує, а у вас патріотичної футболки немає з тризубом? Так. Друже, дякую. У мене, виходить, зворотній напис, я би поклав. У мене у дзеркальному відображенні. Ось. У вас, на стрімі має бути, по ідеї, правильно.
На жаль, я можу покласти, ну буде те саме. А я кажу, що прикро, але і ми роззнайомилися, він каже, ви мій фейсбучний друг. Це пан Ігор, прізвище називати його не буду. Ми поспілкувалися, бо він каже, я каже, починаю вас знавати, мені здається. Кажу, ну, давайте погортаємо. Погортали сторінки, передивилися політику, яка все це робиться. До чого веду, друзі? Ми можемо навіть перетинатися в таких умовних, тісних, десь рука об руку стосунках. Тому, друзі, робимо все для того, щоб ми були більш об'єднані, більш відчували подих друг друга і мали можливість обмінюватися абсолютно корисною інформацією, яка може бути і не тільки з політичного, а й, можливо, десь умовно якогось трішки життєвого, да більше скажу, може і умовно меркантильного десь, адже ми не завжди, пробачте, пісяємо красиво, думаємо правильно, ми самі звичайні прості люди є. Знаєте, коли ото буває, хлопець мріє про дівчину, яка вона, а дівчина про хлопця. Ми в мріях все ідеалізуємо, і це правильно. Бо ми повинні тяжіти до чогось прекрасного, гарного, красивого. Але як зазвичай життя вносить корективи. І коли дуже жарко, то ми можемо впрівати. А коли ми впріваємо, то ми не так привабливо можемо виглядати через півгодини, як виглядали до того. Коли ми змерзнемо, ми хочемо кави випити, зігріти душу свою чи чаю і поділитися чимось хорошим. Тому будьмо звичайними, простими, лагідними, добрими українцями, але будемо завжди пам'ятати, що всі перетворення в країні робляться тільки з нашого великого бажання. І ніхто, крім нас. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Я все частіше, видите, частіше, чим живе Білорусь, напевно, кажу зараз слава Україні, тому що... Живі Білорусь! Живі вічно. Новини, які приходять з України, сьогодні я літерально хотіла би, мабуть, відзначити важливу для мене новину. Мені, як українського походження, що сьогодні нарешті був прийнятий закон по Криму, визнані народи Криму на законодавчому уровне. Офіційно дадений отказ, ці буде подаватися вода на територію Криму або не буде однозначно, це вже зачеплено законом. І тому зараз усі маніпуляції на конт того, що може бути шантаж з боку росіянців на конт того, як подавати або не подавати воду у Крим, він припиниться. Ось, тому останнього часу, щиро кажу, українські новини ніяк радують, тому що шмат позитиву. Я не могу сказать, что, мабуть, українці задоволені, тому що по ринку землі, я так розумію, що шмат спречок. Я не вельми володую темою, тому обмірковувати зі свого боку не хотіла би. Ось, тому на фоні тих подій, які відбуваються у Білорусі, звісно, відчувається, що Україна не просто на крок попереду йде, а Україна – це ровно та країна, яка накерована на європейську сім'ю, йде демократичним шляхом. І ось літерально вчора я не можу сказати, що сперечалася, але у мене була сутичка на конт державних установ у Україні, і я проводила аналогії з білоруськими державними установами, і українці трошки мене не розуміють, тобто українці лічать, що у їх древно, а я ось такий яскравий приклад того, що ви не ведаєте, що може бути горш, тобто, вам є куди імкнутися і яким кроком істи, і у гэтым питанні я ще раз підкреслю, звісно, Білорусь зараз на фоні України це абсолютно тоталітарний режим, диктатура і відсутність усілякого волі і з'явлення, скажімо так, і плюс у Білорусі є ще одна напасть, на мій погляд, яка вельми погрожає національній безпеці, увогуле існуванню Білорусі як Білорусі. Це, умовно кажучи, нова опозиція, до якої я стала в опозицію не так давно, і я щиро кажу, сябри, кожен день вони нас дивують усе більше і більше, і стає абсолютно відовочним, що це чергове яйка хуйла, яке нам підклали, і вони зараз набирають обороти. Тому, коли ми будемо обмірковувати білоруські новини, я би хотіла, звісно, звернути на цю увагу і допомогти, мабуть, некоторим білорусам роздуплити в очі, тому що те, що ми назираємо, жудосно, і вже зараз, щиро кажу, мені самой стає страшно, що буде з Білорусією про короткий термін.
Читаю пана Василя в чаті, і Джен Юей пише: я по-хорошому завідую білоруською медициною, яка впереді нас. Неправда. Друзі, сябри, що ви можете сказати про медицину? Ні, ну є певні галузі, де дійсно там якось воно функціонує, тому що я знаю, на імплантацію їздили не один раз у Білорусь, тому що її і робили. У нас, до речі, я не знаю, чи вже цей процес вирішений. У нас не можна було пересаджувати там серце, я не знаю, як там про нирки, мабуть, про сердечні ці всі моменти. Ось. Тому до вас багато кого знайомих, які їздили і все це робили. А в нас цього не було. Пан Василь, я скину літерально матеріал, мабуть, у свою суполку, мабуть, додам у ваші суполки, що відбувається з донорськими органами у Білорусі і яка гэта корупційна складовая, і чому Білорусь може собі дозволити таку часту пересадку, у відрізненні від інших країн. Нам надали матеріал, ён з свідками, ён з документами, і ситуація з донорськими органами у Білорусі вельми жудасна, тому що як яны застаюцца, і мне здаецца, гэта у новой уже Беларусі будзе асабістая галіна расследавання, тому што тое, што мы атрымалі, я вам шчыра кажу, ад сітуацыі ў Беларусі стыгне кроў, а ад таго, што атрымліваем мы на конт медыцыны нашай, у нас увогуле проста ўзрываецца башня, як гэта ўсё выпраўляць, і якім чынам мы далей будзем развіваць сваю медыцыну. Усё, мабыць, цудоўна, калі ты не там. Вось літаральна зараз мне мой сябра піша: Хелен, ты нават не разумееш, які тут сюр. Гэта гамон. Вельмі добра, што ты з'ехала з Беларусі. Разумееце, давайте аб'ектыўна, больш за 100 людзей знікла падчас акцыі пратэсту, мы не ведаем, дзе яны, і нам трапляюць у рукі дакументы, які сведчаць пра тое, што з органамі донарскімі ў Беларусі ўсё добра, яны ёсць. Разумееце, калі вось такія аналогіі праводзіш, ты разумееш, што 2 плюс 2 гэта 4 будзе, і не 5-10, як нам спрабуюць навешаць на вуха. Таму наконт медыцыны беларускай, давайте аб'ектыўна, распрацоўкі беларускія, вы што-небудзь чулі пра іменно беларускія распрацоўкі? Ці працуюць у нас інстытуты? Ці працуюць у нас навукоўцы ў тым аб'ёме, ці яны забяспечаныя ў тым аб'ёме, у якім неабходна на міжнародным узроўні развіваць медыцыну? Усе тэхналогіі, якія да нас трапляюць, гэта тэхналогіі, якія ўжо даўно кімсьці распрацованыя, і яны проста... Беларусь адна з тых краін, дзе можна праводзіць, я, мабыць, гучна скажу, але опыты ў нас можна праводзіць. Тое, што нельга праводзіць у еўрапейскіх краінах, дазволена ў Беларусі. Таму я была ў медычных установах Украіны, я не могу сказаць, што тут або лепш, або горш, разумееце? На ўзроўні чалавека, якой крытычна не хварэе, мабыць, гэта не бачна. Мы сутыкаемся з онкахворымі, і я хацела бы тут звярнуць увагу, што ва Ўкраіне не так даўно пайшлі на сустрэчу онкахворым, і на заканадаўчым узроўні было прынята рашэнне, што можна прымаць канабіс гэтым хворым. У Беларусі гэтага нават блізка няма. Вы ведаеце, як у нас ставіцца да маку нават. Мы тут літаральна ездзілі недавно в Ужгород, і такі, ведаеце, макавыя палі ў Украіне былі, і сказалі, што гэта самасей. Дык вось за гэта тэрмін даюць у Беларусі, калі, не дай Божа, у кагосьці там некая макавая галоўка появіцца на полі. Разумееце? То бок, чым мы мераем? Ва Ўкраіне дазволена канабіс выкарыстоўваць. У нас пра канабіс не проста нельга выкарыстоўваць, чуць нічога не хочуць, а тое, што гэта ратаванне вось тым хворым, якія проста ўжо вось астатнія дажываюць, што можна сказаць, хвілінкі, і ў страшэнных мучэннях. Я памятаю, як бабуля моя ад саркомы памірала, разумееце? І каб свайго часу ёй маглі надаць не таблеткі ад кашлю, а нейкія прэпараты, якія проста палепшылі яе стан, давайте вось такімі, мабыць, мерыць. Я разумею, калі горла баліць, можна нешта набыць у аптэке, але ёсць захворванні, на жаль, якія нельга выправіць, і людзям неабходна падтрымка. І вось на гэтых людзях
неабходна рабіць параўнанне, ці надаецца ім на дзяржаўным узроўні ўся неабходная дапамога, або не надаецца. У Беларусі, на жаль, гэта трэба быць там, каб бачыць. Я працавала валанцёрам у Беларусі, я бачыла нашых дзетак, я бачыла дарослых людзей. Таму, шчыра кажу, я бы тут не крычала гучна, што ў Беларусі медицина лепша за українською. Хелен, ще одне запитання. Вже так пішло, що я перше задав, хочу задати вам і друге. У нас в чаті є свідомий змагар. І питання до вас. Чому Хелен підтримує Цихановського, який казав, що Білорусь – це русський мір, і зараз сидить на миротворцю? Мені здається, у вас трошки інша точка зору, але, будь ласка, розкрийте це питання. Ну, відавочна, гэта ўсё, я публічны чалавек, медыйны чалавек, мяне падлавіць на нейкіх нестыкоўках вельмі лёгка. Я ўжо паясняла сваю пазіцыю, сябры. Я была па-першае, не была, ёсць яшчэ часцінай каманды нашага Мікалая Статкевіча. Я ёсць афіцыйным прадстаўніком народнай грамады ва ўкраіне, і ў мяне ёсць пэўныя гэта не абмежаванне. Ёсць рашэнні, якія я датрымліваюсь, таму што яны былі прынятыя маёй камандай большасцю галасоў, і адпаведна я як прадстаўнік маёй каманды з'яўляюсь глашатым гэтых рашэнняў. І у мяне пайшла нестыкоўка ў той час, калі ад штабу Светланы Цихановскай трапіў ліст да Джо Байдена, што ў Беларусі пратэсты не носяць геапалітычны характар, і яна чакае хуйло сярод тых медыятараў, якія будуць рашаць пытанне па Беларусі. Я была катэгарычна не згодна з гэтай пазіцыяй. Для мяне літаральна відавочна стала, ўжо ўсё ведаеце, то бок ёсць нейкі арамат, але ты яшчэ удакладняеш, адкуль ён ідзе. Вось, і тут, шчыра кажу, вось я для сябе ставіла фінальную крапку ў гэтым лісце, я яшчэ дзесьці падавала надзею на іх здаровы глузд, але зараз абсалютна ад сябе магу казаць, гэта не, яшчэ раз падкрэслю, вы мяне асацыюеце з народнай грамадой, гэта маё прыватнае меркаванне. Я лічу, што штаб Светланы Цихановскай створаны не прабеларускімі сіламі, і ён лабіруе ва ўсю інтарэсы Віктора Бабарыка, якой лічыць, што Беларусь не здатная самастойна існаваць, і беларусы бы з задавальненнем, я цытую яго зараз, беларусы бы з задавальненнем далучыліся да Расіі. І штаб Светланы Цихановскай ўсё гучней і яскравей транслюе гэтую думку. Таму я зараз у апазіцыі да штаба Светланы Цихановскай, я у апазіцыі да самой Светланы Цихановскай, таму што, не гледзячы на тое, што робіць мая каманда, у мяне ніхто не прыбірае маю прыватную думку, то бок мне моя каманда не можа сказаць, што ты транслюеш выключна нас, і у цябе няма прыватнага меркавання. Вось гэтым і адрозніваецца дэмакратычная краіна, што так, ты можаш належыць да каманды, але пры гэтым заставацца пры сваіх меркаваннях. І у Светланы Цихановскай я не ведаю, ці няма прыватнай думкі, або яна настолькі запужаная, што яна баіцца сказаць прыватную думку. Але нават, сябры, сёння, калі зараз будзем разглядаць беларускае пытанне, мы пачулі амністыю, я абураная зранку была, мяне насіла проста па-чорнаму. Якая халера амністыя? Амністыя гэта для людзей, якія пакараныя за тое, што яны ўжо зрабілі. У нас людзі атрымалі тэрміны ні за што. Гэта рэабілітацыя ў чыстым выглядзе. І калі штаб піша, што мы не хацелі бы, рэабілітацыя гучыць неяк не так. Вас там юрыстаў да гары сядзіць. Вы што, юрысты, так дрэнна вучыліся, што не ведаеце, чым адрозніваецца амністыя ад рэабілітацыі? Вы як падстаўляеце нашых палітычных зняволеных, падсовывае нам пад нос амністыю? Я кажу, мяне сёння насіла проста па-чорнаму. І гэта яшчэ адзін доказ. Яна ўспомніла прозвішча Бабарыкі і забыла прозвішча свайго мужа. У сваёй прамове. Пра што тут можна казаць? Яны не забылі у чарговы раз падкрэсліць, што ёсць умоўны прарасіянец, якога мы павінны падтрымліваць,
і увогуле сціраецца з інфармацыйнага поля прабеларуская апазіцыя, прабеларуска накірована. Я не чула ад яе ні пра Зянона Пазняка. Зноўку кажу, як бы я не ставілася, я не магу не паважаць гэтага чалавека. Ні пра Мікалая Статкевіча. Ну, сёння пра Пашу Севярынца нешта там прачавкала, але ў кантэксце, таму што, ну, напэўна, згадала, таму што ўжо мы выпілілі мозг штабу, што халера, што ж вы робіце, курваты вы такія. Вось моя пазіцыя такая. Народная грамада, у сілу таго, што, вы ведаеце, наш лідар зараз знаходзіцца за кратамі, а частина прэзідыума знаходзіцца за мяжой, частина прэзідыума знаходзіцца ў Беларусі. Мы не можам сабрацца дзеля таго, каб вынесці нейкае новае агульнае рашэнне. Зараз фізічна гэта зрабіць нам і тэхнічна немагчыма. Прэзідыум гэта таксама арганізацыйная, структурная наша функцыянальная суполка, якая на ўзроўні Мікалая Статкевіча прымае рашэнне, любое рашэнне, яно публічнае, і мы павінны яго датрымлівацца. Зараз у свеце тых падзей, якія адбываюцца, у нас няма магчымасці сабрацца і дамовіцца па пэўных пытаннях. Таму я зараз заўсёды падкрэсліваю, што моя пазіцыя, яна адрозніваецца ад пазіцыі каманды Народнай грамады, не ўсёй, але той агульнапрынятая, якая была агучана год таму падчас, калі мы вели парламенцкую і прэзідэнцкую кампанію. Таму, яшчэ раз кажу, любая маніпуляцыя з Народнай грамадой у маім выглядзе, яна будзе незручнай, я гэта падкрэсліваю. Вось такая моя пазіцыя да штабоў. Я лічу, што штабы здрадзілі Беларусі. Павел Латушка, штаб Ціхановскай, штабы Бабарыка, штабы Цапкала, гэта ўсё. Я не ведаю, адкуль ухвыла столькі яек, але ён іх дзесьці сабе нашыў, прышыў, адшыў, паклаў у кошыкі і зараз раскладае. На зовнішняй арэне пра беларускіх палітыкаў зараз або інфармацыйна знішчваюць, і гэта робіцца цэленапраўлена, або неяк спрабуюць выгарнуць сітуацыю і дыскрэдытаваць. Таму я адказала на ваше пытанне па штабу Ціхановскай. Я не падтрымліваю яго. Наадварот, я ў апазіцыі да яго. Дякую, Хелена. Дякую. Я думаю, що ви відповіли дуже широко на це питання. А ми з паном Василем з самого початку розуміли, хто така Тихановський. Ну, бачите, у нас є значно більший досвід політичної боротьби. Пане Василь, розумієте, у нас була нейкая надія. Я у опозиції довгий час. Я ведаю, чим яны дихають, чим яны живуть. Зараз мы, сябры, выправляем меня, Хелен, они уже везде поменяли амнистию на реабилитацию, кто-то вставил им. Так, Гия, мы зранку просто орали у их, у штабах, мы паўсюль. Я готова была выйти у эфир, ну, я скарысталась сегодня пляцоўкай посадэнек, але гэта будзе яшчэ асобны эфир. Я уже дала анонс на своем канале Телеграма, что такие помылки рабіць, гэта здрада адчыненая просто. Ну, не разумець, что одна справа амністыя, а іншая справа гэта реабілітацыя і восстановленне ў правах людзей, якія былі незаконна схопленыя. Ну, прабачце, ну, мне здаецца, першакласнік гэта ведае. Ну, як так можна было, ну, скажу грубо, обосрацца на ўвесь свет? І каму? Хелен, я вибачаюсь, а ти знаєш, якби ці змагари уважно слідкували за подіями, які були на Майдані, коли Автомайдан ні за що фальшували протоколи, коли людей там хапали, коли і тоді, коли прийшли можновладці і почали, типу, пам'ятаєте, скільки слово... Неправомірні судові рішення виносити просто на рівному місці. Скільки раз звучало в наших амністія слово, да? Слово амністія. Амністія – це коли людина засуджена і термін вже відбувала. Так, відбуває. А людина, яка там умовно в заручниках, яка викрадена, і робить їй амністію, вона ні в чому не винна, це дійсно дикість. Я до чого кажу? Це відлуння того, у нас не Майдан.
Ми не Україна, ми не проти Росії. У нас свій путь. Да, ми дивилися і казали, ой, білоруси, ой, будь ласка, не послизніться на цьому шляху, який встелений тими шкірками з бананів. Ну, на жаль, так вийшло. І ці 3 московські зозулі, коли ми розказували, що це, звісно, можливо, альтернативи цього об'єднання і не було. Ну, це так читалося, це так воно неприродньо виглядало, не по-білоруськи. Ми вже з білорусами більше 2,5 років, ми знаємо, про що думають справжні білоруси, як вони переживають. А оці всі, як каже Василь Васильович, ото якраз, яка різниця, да? Не я батьки, а от якраз оце яка різниця, ліж би хто, аби не Лукашенко. І ми тоді били на бат і казали, білоруси, у вас унікальний шанс вже не брати там кого-небудь перехідного, вже беріть того націоналіста, того лідера, який вже поведе Білорусь після цього застою. Так, не було, бо сидять в тюрмі. От питали в Хелен про Статкевича і Северинця, що от Олег Істина написав, що 2 хлопці, Статкевич і Северинець, які могли би ще якби підтримати і очолити. Я хотіла би додати, пан Василь, тут зараз назирається вельми цікава історія. Я своїм сябрам нагадаю, якого я роду ще додатково. Завсёды зігую тим, що у мене один з самих великих стягов, самый-самый великий, він знаходиться у нашого знаменосця, можна так сказати, і він один і такой, а ось таких середніх так само не шмат, і я ось щаслива обладательниця, можна сказати, одного з їх. Я хотіла би тут зараз цікаву реч сказати. Останнього часу я назираю, що вокруг мене, вокруг моєго оточення, серед моїх сябров, люди, які ще сумнівалися, люди, які задавали питання, спробували розібратися у ситуації. Я назову зараз 2 прозвища, які надали мені абсолютну підтримку і сказали, все, Хелен, ми розуміємо, що ось правда за вами, ми будемо зараз вам допомагати усіма можливими способами, тому що ми розуміємо, що Білорусь просто тупо здають. Бывший радист Віталій, він зараз веде канал «Осторожный вирус», ён надае нам падтрымку, і ён сказаў, што мой кандыдат, гэта Мікалай Статкевіч, я больш нікога не бачу на міжнароднай арэне дзеля прадстаўлення беларускіх інтарэсаў, і Вячеслав Сікора таксама сказаў, што вось Беларусь новую будаваць павінен Статкевич па некалькіх пунктах, яны іх адзначаюць. Гэта Статкевич не прыпусціць маскавітаў у Беларусі, ён ніколі не зрадзіць Беларусі. Давайте аб'ектыўна, траціну свайго жыцця, нават не траціну, а палову свайго жыцця Мікалай Статкевич паклаў на гэта, на вызваленне Беларусі, на тое, каб Беларусь была незалежнай. Па-другое, Мікалай Статкевич не выкарыстоўвае ціск па моўнаму пытанні, то бок я з вами пачынала размаўляць беларускай мовай, вы цудоўна ведаеце, як для мяне адчынялася беларуская мова, і я ніколі не жалілася на тое, што пан Мікалай Статкевич мяне неяк там сварыць, што я неправільна штосьці кажу, або для яго мова гэта такое душэўнае састаянне, ён яе любіць, ён яе паважае, і ён заўсёды яе шкадуе, ён не дае здзеквацца над мовай. І гэта будзе не насаджаная мова, гэта будзе, хто б зараз мне нішто не казаў, але ва ўкраіне мяккі пераход ва ўкраінскае асяроддзе. Няма ціску. Лагідна ўкраінская мова. Я сама гэта адчуваю. І вось такого характару, калі мова не навязваецца, а прапануецца, то бок вы можете яе выкарыстоўваць. І будзе добра, калі вы будзеце яе выкарыстоўваць. Вось такі падыход выкарыстоўвае і каманда Статкевіча. У нас не ўсе размаўляюць беларускай мовай, але я, хто захацеў гэта рабіць, ён атрымлівае падтрымку. Плюс Мікалай Статкевіч гэта дасведчаная асоба. Я шмат чую у нашу адресу, што вы нічога не прапанавалі.
Боже, да зайдите вы на наш сайт громада.орг. Програма там висит. Вот сколько я веду Миколая Статкевича, столько там программы. Я сама приймала уділ. Коли ми коректували програму, я так само вносила коректировки, і ми її адаптували під сучасний світ. У нормальних умовах корректировкам поддається щогоду, тому що збирається сход, ми виносимо рішення, і вже під це рішення йде наша програма, там все прописано. Програма зараз налічує більше за 100, коли брати паперовий вигляд, більше за 100 страниць. Ви здекуєтеся над нами, чи що? То бок ви не звертали ніколи увагу на програми. У Павла Северинця є програма БХД. У нас є програма. Ми чуємо з кожного утюга, нема програми Білорусі. Ды поднимите вы, холера, дупы, поглядите. Ну, колькі можна про гэта казаць? Ёсць сайты, ёсць сторонки. Да, яны зараз не актыўныя, тому что у нас магчымасці няма. У нас добра, что мы можем вести YouTube, мы можем падтрымліваць Telegram, Facebook і зовнішнія сацыяльныя сеткі, каб людзі нас бачылі і маглі ідэнтыфікаваць, хто свой, хто не свой. Ну, але трошки, вось разумееце, я кажу, вось гісторыя з Бабарыкай, ён на гэтай хвалі падняўся, за 2 месяцы чалавек набраў такую аўдыторыю шалёную, адкуль у мяне пытанне? Адкуль? Калі выкупаліся вялікія пляцоўкі за грошы, сёння ў чаце добра напісалі, годна напісалі, што у Беларусі павінны, вось новая ўлада, яна павінна састаяць з ідэйных. Я напісала, у ідэйных няма ресурсу. Ресурс ёсць у прыкарытнікаў, у Латушка, якой падлізваў усё жыццё Лукашенка, у Цапкала, якой усё жыццё падлізваў Лукашенка, у Баварыкі, якой усё жыццё падлізваў Лукашенка. Яны нахапаліся, яны зараз будуць гэтыя грошы, якія ў нас скралі, накіроўваць роўна ў тыя праекты, якія яны лічаць неабходнымі для падлізвання хуйла. Разумееце? У нас няма гэтага ресурсу, таму што мы ніколі нікому не падлізвалі і не сидзелі на грантах. І не кралі ў дзяржавы, не кралі ў свайго народу. Таму чыніць супраціў, ну да, ідэйны, у нас ёсць толькі наш розум і некаторыя інструменты, якімі мы можам карыстацца. Усё рэшта павінны рабіць беларусы, будаваць гэты лагічныя паслядоўныя ланцугі, аналізаваць сітуацыю. Адкуль за 2 месяцы у чалавека такія вялікія ресурсы? Сергей Ціхановскі, я нагадаю, ён працаваў, як бы я да яго не ставілася. 1,5 гады чалавек паклаў жыцця палітычнаму пытанню, каб сабраць вось гэтую суполку, якую сабраў Бабарыка ў 2 разы больше за 2 месяцы. Ну дык трошки башні думайце, адкуль ідуць гэтыя ресурсы. Прабачце, мяне бомбіць. Я з Міколай дзядком сёння, я яшчэ за Міколу накидаю. Дякую, передаю слово. Давайте дамо, як кажуть Анатолій Іванович, у нас на місці подій, як відчувається погіршення життя, чи є погіршення життя, чи морально білоруси, от ви спілкуєтеся з... Звісно, погоршення життя зараз відчувається, особливо відчувається. Ви ж сачите так само за новинами, за тими подіями, які зараз в Білорусі відбуваються. Падають заробки, нема роботи. Це все горше. І зараз вже таке чекання, що може бути і девальвація, що рубель посиплеться. Бачите, що Лукашенко стримлює усі емоції, які має, як тільки не пішов униз рубель. Але... Анатолій Іванович, я одну репліку. Хелін, Анатолій Іванович, а у вас за історію Білорусі, Литвині, була своя якась валюта, яка не називалася рублем? Потім відповідьте, будь ласка. Ну, на зразок гривні. Да, на зразок національної валюти якоїсь. А ви не чули про талери нічого? Талери, звісно, це було вельми давно. Талери збиралися увести падчас 90-х, уже був розпрацьований навіть дизайн талеру білоруського і повинні... Але нас піхнули кроликів, зайчиків, лосьов, ось гэту всю жывёльную гісторыю, і талер, на жаль, я упевнена, калі б у Білорусі був талер, гэта была б зусім іншая гісторыя Білорусі. Я так само, всі чули про талер, давно, це старожитна валюта. Анатолій Іванович, бо так слово рубль девальвується. Рубль то не наше. Да, я думаю, що рубль це частина гривні. Як Василь Васильович у нас в Україні? Ну да, гривню рубали, тому що не було. От, наприклад, та ємкість одиниці торгової, у них такої потуги колись не було, то вони рубали кусочок гривні і відрубаний кусок рублем і називали. Це вірно, друже Василь? Вибачте, Анатолій Іванович, перебив. Ну,
Кажу, адчуваецца гэта занадта. Усе трошки сціхлі за тымі чудаснымі момантамі, што зараз тая ўлада робіць. Ужо 100 разоў казалі, што гэта астатнія, апошнія такія. Але зараз я такое бачу, што патроху беларусы, яны так былі даволі такія абыякавыя, а зараз сталі яшчэ больш такія, ну, у такое як жа чаканне. Ляглі у калію, чакаюць, што будзе адбывацца далей. Канешне, зараз асноўным сачаць за санкцыямі, таму што 4-й, 5-й пакет на насу, як кажуць, санкцый. Некаторыя гэтыя старэйшыя, так званыя ябацькі, яшчэ іх называюць людьми, я не буду нават як казаць, которым усё роўна. Таму што такое жудаснае назвіска, не хачу агучваць яго. Тыя ўвогуле не сачаць ні за чым. Жывуць, абы жыць вот так, абы зранку до вечара. Ходзяць там на працу, на работу, ім будуць 2 рублі у дзень плаціць, яны ўсё роўна будуць. Гэта не людзі, але шкада, што іх даволі много. Яшчэ убачыў, піць пачалі менш. Гарэлку жэрці менш. Папросту грошей няма. Да, так, грошей няма, і такого не було, як калісьці, там, тую барматуху. Даляри скончились, Анатолій Іванович, саме головне. Так. Гэта вядомы жарт. Пробачце, перабіла вас, хто не ведае, у Беларусі ёсць вядомы жарт, калі ў беларуса скончваюцца грошы, ён ідзе мяне даляры. Ну так, ёсць. Ні, це третя степінь нема грошей. Перша степінь нема грошей, друга взагалі нема грошей, а третя йду міняти доляри. Це в нас так в Україні точно. Але я ще сачу за тим, казалось би, нема грошей, нема того, але машин, да холера їздить, як їздила, нічого таке на толпи не падають. Але побачив, що менш на гэтых заправках самоходів. Мабуть, так і толпами снують сюди-сюди, може, які відсотків 10-15, навіть 20, ви особливо там не убачите, що робиться в городах, десь туди-сюди. Тому що тут, коли границя йде, тут доволі заметно, але у Берості, там у великих городах, я ж такого особливо не бачу. Тільки що бачу, що менше на заправках. Так само грошей нема. Либо потрошки, по копейке, все росне ціна. Але їздять. Далі, яшчэ скончваються гроші. Так само не їздять. Нема куди їздити на відпочинок. От, конечно, ціни в Росію? Що, Толя? Толя, в Росію можна? А не поїдеш у Росію, закрита. А своє море слабо викопати, як ми? Не, бачите. Нема селенок уже, гроші скончилися, не будете не копати нічого. У болото полезуть, мабуть, рови будуть копати, освоювати. Ну, це теж варіант. Друже Анатолію, для досконалення любі способи... Анекдот на тему можна? Про медицину, про болото і про перспективи. Чоловік прийшов до врача на обстеження, та й обстежується, все, і каже, ну що, вам треба їхати в Куяльник. Там, знаєте, да? Ну я здогадую. Там є болото, це лічебна грязь. Вам треба намащуватися кожен день все більше і більше. Той каже, доктор, а що, думаєте, поможе? Каже, та ні, до землі починайте привикати. Так, яшчэ, люди полезли, гляжу, полезли у села, десь там штосьці калупаюцца ў зямлі, раней такога не было, таму што таксама пенензы няма, трэба ж есці, жэрці трэба, таму больш яны ездзяць, штосьці там садзяць, яшчэ дзе-нідзе ў сёлах больш паяўляецца кароў, якая жывёліна, там свінні всякія, штосьці вырошчваюць, скоро бартер, міняю яйця на крупу. Якія старенькія хаткі здесь скінутыя, пачынаюць сюды перабірацца, асабліва на лета. Такого раньше тоже не было. Раньше уперліся ўсе ў горад, то што трэба залезці ў горад, ногі на дыван, там тэлевізора ў морду лица усадзіў і ўсё. А зараз не. Тое ж нікого не цікавіць, таму што ногі на диване, ты будеш голодны, як это сам. І ўсё, перабіраецца потрошки в сёла, штосьці садзяць, скуполіваюць за... Есть такія хаткі, што там по 100-200 доляраў можна купіць, там пакінутыя сёла. І начинаюць сюды люди ездзіць. Далей. Што такога асаблівага я ўбачыў? Ну так, грошай папросту няма. Дальше у больницах. У больницах там
трошки жахливая. Я не буду доволі так розпространятися, тому зараз якусь херню пришьють. Тому що мені час від часу там приходиться бути, і я бачу, то і все уявляю, особливо слухаю ті розмови, що говорять люди. Які люди узрушені, які недовольні. Занадто. Тобто узровень, ви казали сьогодні про медицину, узровень і якість медицинського обслуговування, звісно, знизилася, звалилася, і люди занадто недовольні. Але голос так доволі сильно бояться. Просто бояться щось там обговорювати об этом, тому що усього це, чуть ли не стаття сразу, якась уголовка, як щось кепське починаєш казати не тільки об системі, а о тих умовах, що там робиться з медициною в Білорусі. Це теж таке дренливе. Далі, на ринках. Гляжу, колись ті ринки завалені були, усе, зараз намного менше. Менш ходять люди, грошей нема. У склепах, колись так само, на толпи, гэта про лукашенковські корони, Євроопти, ті великі склепи. Толпи були, на толпи було, а зараз, може, третя частина тільки гэтих кас працює, і нема ніяких чергів. Люди, може, прийде, походить, щось там кине в свою тою скриньку, того кошика, і все. Я бачу, що не купую з такими чином, як колись. Кажу, що перебирається потрохи, будуть переходити, як кажуть, подножний корм або у якісь вёски, щось там садись. Тому не такими темпами будовля ведеться. Так що це все видовочно. Колись будовля доволі така була, а зараз все стопорнулося в одному місці, тільки в Березі, там на Півдньовому, як же щось там робиться. А в останніх таких районах все заморожено, нічого там такого особливого не відбувається. Далі я ще що бачу. Колись тебе городи там шкрабли, косили, а зараз, я ще таке здивувався, колись їздив 3-4 роки, пам'ятаєте, я казав, що в Україні особливо там дороги покошені, зараз у нас таке саме, не косять просто так дороги, як колись. Основні такі дороги є, а десь там у бок, все, нема такого, і по Березці так само, по вулицях їздиш, бур'яни шумять, такого ніколи не було, нема пенензи, нема грошей, як це все доглядати. І що там, заробки не такі? Не просто заробки, нема за що. Усе йде якась економія, це тільки початок. Що буде далі, все побачимо. То доволі хутко побачимо, тому що зараз за цей год, я так відчуваю, доволі таки, особливо все являється на санкції. Глядите зараз, що сказали, тільки новина така, як його, великий виробник моторів, як його, не Крайслера, там американський, Rolls-Royce, вспоминав, Rolls-Royce поставляв на БелАЗ мотори. Все, прорвав все повністю, всі контракти перервані, і всі дочерні компанії, які-небудь суміжні компанії, які будуть хотіли поставляти мотори, основними вони робили на этих Rolls-Royce моторах. Все, як зараз буде, де він буде знаходитися ці мотори стоять, тому що Rolls-Royce, моци большая, 2,5 тисячі кіловат моц мотора, там їх 2 бувало стояло. А хто буде робити? Білоруси не роблять такі здоровенні мотори. І там якісливі. Тому запчастки, наприклад, ставлять. І все. І експорт, наприклад, б'є занадто по БелАЗу. Зараз так само по нефтоперепрацовці доволі сильно б'є. Воно все буде відчуватися. Звісно, Хеленмінська там лепей ведає сочить за этими моментами, може щось таке додати. Але яны так лупануть, я понимаю, яны розтягуються у часі. Кажеться, Лукашенко, нічого страшного, ми як-небудь переживемо, давай. І він кричить, що давай більше санкцій, колись так само Путін. А ти зараз флешмоби такі є батьківські, пошли по всій Білорусі, починають відмінити санкції. Лукашенко каже, давай, а ти каже, відмінити. Тому що буде доволі болюче для людей. А куди ви раніше глядели? Ви що не уявляєте? Тобто вони ще хочуть цю систему зберігати. Як я такое може відбуватися? Яка система? Тому у таких сліпаків, звісно, я не кажу там я сліпаків, вони особливо не розбираються не тільки в політиці. Їм аби шарка, даби шкварка. Буде шарка, пол шкварки, пол чарки, аби яны були. І більше, яны не глядять. Анатолий Иванович, гэта наша насамрэч памылка, што мы не вучым сваіх дзяцей
базовим речам. Я подчас адукації... Трошки Лен, трохи слабо щось голос так зник. Щось так слабо стало, тихо. Може, добавиться там трошки. Добавила гуку, не ведаю зараз лепей, не лепей. Я хотела бы адзначыць, што нас гэтаму не вучаць з дзяцінства, гэта не было прынята, што мы з нейкімі правамі. Памятаеце, Анатолий Иванович, у нас была хваля, калі дзяцей вучылі таму, што яны павінны здаваць сваіх бацькоў. Калі вас нехта з бацькоў абразіў, вы павінны там позвонить по гарачаму нумару тэлефоне і здаць сваіх бацькоў, і імі ўжо будзе займацца СОП непасрэдна. Памятаеце, мабыць, вельмі моцны такой выбух быў, калі пачаліся вось гэтыя дзецкія скаргі. Дзецям ніхто не паясніў, што ёсць права, а ёсць забавязанні, разумееце? То бок гэта аднабакова падавалася, і вось у гэтым я бачу галоўную праблему. Вучылі дзяцей здаваць, разумееце? Не базовым прынцыпам права, што ёсць правы, ёсць забавязанні канстытуцыйныя, а неабходнасць здаваць. Я вельмі добра чую гэты перыяд, таму што у мяне была смешная сітуацыя, быў дзень дзяцей, і нешта нашкодзіў мой малы, і я так на яго грозна нешта накрычала, там, мабыць, трошкі падваліла. Ну, я не біла дзяцей, але нешта я яму там так нашкодзіла добра, і ён стаіць у куточку і кажа: ты увогуле забыла, што сёння дзень дзяцей, і я зараз пазваню цябе, пакараюць. Разумееце, то бок вось з гэтай пазіцыі не паяснялася абсалютна, што ёсць нейкія рэчы, якія можна рабіць, ёсць рэчы, якія з'яўляюцца для цябе небяспечнымі. Разумееце? І вось наша памылка, я зараз сама выпраўляюся. Я, калі нейкія рэчы дрэнныя раблю, яны шкодзяць дзецям, да, бывае такое, неасознанна робіш. Для мяне падысці і папрасіць прабачэння ў дзіцёнка, гэта не праблема. Калі я адчуваю, што я вінаватая ў чымсьці, я ім кажу, я была не права, прабач мяне, калі ласка, я зрабіла вынік, і я буду выпраўляцца. І самым класным, шчыра скажу, я яшчэ нікому не казала, але мы зараз былі на сплаве, да мяне падышоў адзін з знаёмых, і так ціхенечка каля мяне стаў і кажа: Лена, ён плыў у лодкі з дзецьмі маімі, ён кажа: Алена, я сёння мінімум 4 разы налічыў, калі твои дзеці сказалі, у нас самая клёвая мама. То бок, вось гэта павінна, напэўна, працаваць іменно так, калі ты з аднаго боку паясняеш, што ёсць сітуацыі, якія з'яўляюцца небяспечнымі, і тут узнікаюць пэўныя забавязанні не прапусціць гэтай небяспечнай сітуацыі. І ёсць правы. Хелен, дякую, що таку оцінку вам діти дали, і те, що ви зрозуміли, і те, що ви зробили, і те, що нагадали про День дітей. А хочу сказати, що в наших чатах є сьогодні представники Казахстану. Друзі казахи, вітаю вас сьогодні з святом Домбри, верніше. Хай вона вам завжди звучить для душі, щоб ви могли її чути, грати на ній та звеселяти нас, українців. І сьогодні Сарочка Гізатова мені скинула у Телеграм ролик, я тільки що поділився з паном Василем. Ми обов'язково, друзі, сьогодні для вас його покладемо, щоб ви почули. Пане Василю, що ви скажете? А давайте спитаємо, я сьогодні теж бачив Хабар-шоу, поділився такою новиною, але подивився, що перша неділя июля, первое воскресенье июля. Давайте ми в чатику спитаємо наших казахів. Так воно є. Сьогодні офіційно День Домбри. До речі, це сучасне свято, воно у 2018 році було создано. І ми обов'язково включимо цей ролик, який Василь Васильович зараз кинув. Але зараз це буде в другій частині, яку ми, може, перейдемо. Однозначно. Але зараз ключове питання те, що от відбувається в наших країнах, і те, що от зараз Хелен, Анатолій Іванович і Василь Васильович. Друзі, година 03, це
екватор нашої програми. І якщо ще якісь такі важливі питання по Білорусі, я би хотів, щоб наші сябри озвучили ще якісь такі, да, і, можливо, трошки перейдемо до українського питання, ну і якесь, можливо, у нас вийде неформальне спілкування додатково. Так, я ще візьму слово. Анатолій Іванович, пробачте, я сьогодні м'яч на моєму полі, я нарешті поглядела футбол, тепер ведаю, як гэта робіцца, тому коли ви будете мене перебивати, я вам випишу жовту картку. По всіх правилах футбольного ігри. А ми за Селем покажемо ВАР, відеоповтор, ми будемо дивитися, як діяли. Пан Василь буде рефері монітора, тому що він відслідковує все класно, а я буду бігати між полем та монітором, буду підтримувати спортивну форму. Дякую. Я сьогодні поймала класний коментар від нашого сябра. Ён написал, что Ірина Ходоренко у своем поведомлении отзначила: катаваць у турмах будут Дзядка, Аўтуховіча, Івашина, Севярынца, Аленевича, Лосіка і іншых, а прэміі за мужнасць будуць прысужаць Калеснікавай. І катацца па Еўропе, каб сабраць гэты прэміяльны ўраджай, будзе яе сястра Хоміч, а не народная таго ж самага Міколы Дзядка. Логіка, яка адсутнічае. Сёння, сябры, я хацела бы звярнуць увагу, чаму слова амністыя мяне просто падарвала сёння, як не буду параўнаць сябе з некаторымі, каго падпальвае мой кум. Сёння ідзе судзілішча над Міколам Дзядком, і тое, што ён перадае з-за кратаў, шчыра кажу, гэта не налазіць на галаву. Вельмі вялікі тэкст, я раю зайсці на мой канал, тому што сёння я паведамленні Міколы скидываю по магчымасці, як толькі яны з'яўляюцца ў сетках. Адзінае, што я хацела б адзначыць, што праз тыя катаванні, праз якія прайшоў Мікола Дзядок, і ён застаўся пры сваім меркаванні, вось ён дэманструе роўна усю, мне здаецца, усеагульную гісторыю Беларусі, якая зараз адбываецца, таму што разумны, прыгожы, адукаваны, лагічна паслядоўны, якой умее будаваць вось гэтыя лагічныя сувязі ў сваёй галаве, знаходзіць адказы на пытанні, якія яму задаюць. Мікола падвергся жудасным катаванням. Мы сёння сутыкаліся з абсолютно извращенной, я скажу так, каб усім было зразумела, формы выбівання паказанняў, і я спадзяюся, што хутка мы з ім пабачымся, і я просто пацісну руку гэтаму мужняму чалавеку, таму што зараз судзілішча, якія адбываюцца, вы ведаеце, што праходзіць судзілішча над таксама Мікалаем Статкевічам, зачыненае судзілішча, мы пабачылі некалькі секунд з гэтага судзілішча, больш інфармацыі да нас не трапляе. Нават я больш падкрэслю, невядома ні прозвішчы, ні імёны суддзяў. Каб вы разумелі, наколькі зачынілі, наколькі баяцца агучыць тое, што яны шыюць нашым хлопцам. І слова амністыя, датычнае да Міколы Дзядка, якога душылі, катавалі, білі, былі спробы гвалту. Вось прымяняць да яго слова амністыя, гэта здрада ўсёй Беларусі. Таму і выбух наш такой сёння зранку, калі мы пабачылі тое, што прапануюць нібыта добрую, годную ідзею. Але я яшчэ хацела б звярнуць увагу і перадам ужо на украінскі бок гэты мяч навін. Давайте не будем відавочныя рэчы рабіць, таму што гэта па-латушкінску. Мы ведаем усе, што санкцыю ввядуць, і на сябе медаль або каларадку вешаць, што гэта зрабіў ты, не патрэбна. Тое, што палітычныя зняволеныя павінны быць рэабілітаваны, мы кажам пра гэта кожны раз, як толькі выходзім у эфіры, і гэтага датрымліваецца уся апазіцыйная суполка Беларусі. Відавочна, што яны будуць рэабілітаваны. Таму вось гэты тэкст, якой сёння выклалі і, ведаеце, так павесілі на сябе, што мы датрымліваемся таго, што будзе рэабілітацыя. Вы ніхто вырашаць пытанне, ці будзе рэабілітацыя, ці не будзе. У вас быў тэрмін, ён быў доўгі дзеля таго, каб вырашыць пытанне Беларусі. Тое, што вы рабілі карцінкі ўвесь гэты год, гэта вам пачоту не робіць. І я хацела бы звярнуцца да штабоў зараз. Калі ласка, агучце прозвішчы і крымінальныя артыкулы тых,
хто рабіў усё гэта. Вось гэта будзе якасная праца. Пакуль мы бачым, што вы выпраўдоўваеце Мікалая Статкевіча ў тым, што ён не рабіў, гэта не праца, гэта відавочная рэч. Агучце прозвішчы тых, хто яго туды запхнуў, хто зараз над ім здзекваецца і якой тэрмін ім за гэта свеціць. Дзякуй, я перадаю на українське поле м'яч Навін. Чекайте, зараз Сайгон може перехватити, в нього поки мікрофон виключений. Анатолій Іванович, Може він в стінки? Він в положенні, поки Сайгон в положенні Момент, я зараз долучу той Ватракс, проситься так само до нас у стрим. Кутовой. Анатолій Естонія. Іванович пробиває кутовой. Так, добре, поки Анатолій Іванович буде долучати, друзі, я пропоную скористатися моментом передачі паса по принципу fair play від Хелен. І хотів би озвучити, сьогодні в нас 1 липня, і в Україні стартували деякі нововведення. Да? Я б хотів, щоб ми сьогодні з вами говорили, для мене особисто, головне це не нововведення. З сьогоднішнього дня стартувала вступна кампанія до вузів. І ми зараз поглинули в важку, але дуже цікаву атмосферу вибору вузів. Ми маємо певні здобутки, ми маємо певні плани, і в нас в Україні зараз по результатам ЗНО, мені здається, цікавий механізм вступу. Хто не знає, абітурієнт може подавати до 30 факультетів. Інститутів. Ні, інститутів може бути один, а іменно факультетів спеціальності. Із них 5 на бюджетний. Із них може бути 5 на бюджетний. Тому, друзі, в кого зараз такі клопоти, як у мене, бажаю вам легкого, правильного Пройти цей квест, друже. і вибору правильної професії. Ви знаєте, коли я поступав у 93-му році, я прийшов в харчовий, називався він Київський технологічний інститут харчової промисловості. І прийшов з сестрою, куди документи буду подавати. Дивимося, там конкурс такий, там конкурс сякий. І сама непопулярна спеціальність, технологія, моя теперішня спеціальність. Дзвоню до мами: мама, що робити, куди поступати, конкурси скажені. Вона каже: а ви оце саме нижнє вибираєте, де саме менший конкурс, і туди йдіть. Коротше кажучи, ми пішли, подали документи, а потім 5 днів ту табличку ніхто не міняв. І коротше кажуть, таких хитро зроблених, як я, оказалося дофіга і більше. І моя спеціальність стала рейтингова перша. Наприклад, в харчовому факультеті технологія м'яса-молока. М'ясники номер 1. Це сини директорів заводів, м'ясокомбінатів. Другий по рейтингу – молоко. Молокозаводи, сирзаводи, всі ж головні технології. І третій – це новий факультет технологія жирів і жирозамінників. І вона тільки другий рік. І так вийшло, що я поступав вже, де найвищий конкурс був, із-за того, що ці таблички не мінялися. Ви ж не знали. Не знали, не завжди треба, як от наша збірна, недооцінив ситуацію. Бери більше, кидай далі. Я вошел, сразу, без всяких вопросов, я вошел туда. Добре, мікрофон, Анатолій Іванович. Виключіть мікрофон, так. Зараз цікавіше, зараз ніяких нема. Один іспит ЗНО є і вступним. Василь Васильович минулого року пройшов це все, Михайло молодець, з гарними показниками. Тому, друзі, 30 варіантів можна подати, і різні факультети, різні спеціальності. Я їх послухав. У нас були що? Економісти, бухгалтера, інженери і механіки. А зараз кібер-мібер. Систематизація, логістика. Я навіть таких слів навіть не чув. Маркетинг. Я вже закінчував, то почув перший раз слово маркетинг, думав, що воно взагалі з другої планети. Так ось, друзі, в кого такі клопоти, як у мене, бажаю витримки і гарно підібрати спеціальність вашому абітурієнту, а вже, можливо, буде і студенту. Друге, що хотів, це стартував з сьогоднішнього дня ринок землі. Дуже багато було інформації, приводів і ще
Я впевнений, що більшість людей не розуміють, що це за ринок, як він буде працювати, які наслідки, хто коли може продавати. Ми маємо на увазі, Василь, правильно, ринок товарної землі. Ну, скажімо так, але підіть, знайте, що там є у них десь дрібними літерами, і ми ж не знаємо, якого вони коня викинули. Ось, да, Ось тут. ми стратегічно всі за цивілізований ринок землі. Але в даних умовах, при тому, що ми ніжчі, що ми не маємо можливості зараз кожен з нас хтось якийсь щось прикупити, ми розуміємо, що головне в тій ситуації, щоб нас не надурили в даній ситуації. Тому коментар Василя Васильовича в будь-якому випадку будемо очікувати. Ну і, звісно, третя тема, яку би я хотів нашому, ну, крім футболу, це прес-конференція Хуйла, який це почав знову закидувати оці «один народ», і оце все. І Василь Васильович вже сказав, чудова реакція наших можновладців. Да? От Василь Васильович, чи ви бачили Кулеби, як він написав, а от буквально на декілька хвилин з'явився і коментар Зеленського. От Кулеба що написав? Українці та росіяни – два різних народи. Ми могли б жити в дусі добросусідства, але в 2014 році Росія напала на Україну, вбила тисячі людей і відхопила шматок території. Повну відповідальність за провалля між українцями і росіянами несе Владимир Путін, який розв'язав агресію. Корінні народи України – це кримські татари, кримчаки, караїми. Росіяни – національна меншина, права якої захищені Конституцією на рівні з іншими. Вони не можуть бути корінним народом, бо мають власну державу. Альтернативні вигадки – це класика російської маніпуляції. Гарно сказано. І Зеленський що написав. Были бы украинцы, ну, знову на російській мові, были бы, наверное, щоб ці зрозуміли, были бы украинцы и россияне одним народом, то в Москве, скорее всего, ходили бы гривни, а над Государственной Думой развивался бы желто-голубой флаг. Однозначно так. І якщо, знову ж таки, ну це дуже сміливо, я насправді хотів би сказати, і Зеленському написали, і він прочитав, може і так, а як вже сам так додумався, то просто можна респектувати, але поки що респектувати не буду. І вертаюся трішечки назад. Ну якщо ми один народ, то чому ти сюди з зброєю проходиш? Чому ти не приходиш з добром? Чому ти не приходиш з інвестиціями, як можуть прийти цивілізовані бізнеса, а тільки віджати, унизити, завоювати, вбити, зробити біду. Тому тут чітко, прошу, пане Василю. И останній коментар. Путин говорит, что украинцы и русские – это один народ. И тут уже негодует, что в Украине из русских насильно хотят сделать украинцев. Так какая разница, мы же один народ. Так, тобто починаючи, навіть якщо це меседж можна розбити, який він хотів донести на два речення, у першому він одно демонструє, а в іншому протирічить першому. Це якась деменція чи що, як це можна розуміти? Як він в цій ситуації, можливо там вже не Путін говорить, а якась лялька чи що? Одним словом, протиріч дуже багато, але не дивлячись на те, що говорить Путін, і що будуть гавкати з різних майданчиків РУСС-ського міра, ми, українці, чітко маємо розуміти, хто ми є, чи його ми. Діти народу і відстояти свої інтереси. Я більше скажу, так іноді буває в країнах, що дійсно бувають громадянські війни. І той наратив, який хоче нам Москва накинути, що вона в нас є, це все їхніми руками зроблено. Більше скажу, повертаючись до того меседжу, який я у 12-му році в Донецьку, коли було євро, він майорів весь у жовто-блакитних прапорах. Так, Україна велика. І якщо переважна більшість дончан розмовляли російською мовою, це аж ніяк не говорить про те, що вони хотіли руського міру. Елен, будь ласка. Я хотела бы зараз, вы вельми цудоўную тему крануліся, тому що я павінна была запісаць, напэўна, асабісты зварот, але скарыстаюся зараз пляцоўкай і, мабыць, беларусы, якія знаходзяцца ва ўкраіне, мяне пачуюць. Я хацела бы, сябры, звярнуць вашу увагу, што
до 2020 года, до 9 жніўня в Україні не було такого наплыву беларусаў. І мне вельмі шкада зараз назіраць одну вельмі сумную для мяне сітуацыю. Я зараз хацела бы не з пазіцыі крытыкі, а з пазіцыі прапановы ўсё ж такі дагрукацца да сваіх суайчыннікаў. Сябры, калі мы трапляем на тэрыторыю іншай краіны, мы трапляем у асяроддзі людзей, у якіх ёсць прыватная мова, культура, традыцыі, ёсць іх асабістыя нацыянальныя адзнакі, на якія мы увогуле пагаджаемся, таму што мы трапляем асознана на Украіну, якую мы абралі. Калі нам нешта не падабаецца, мы садзімся ў цягнік і едзем у нейкую іншую краіну, дзе нам будзе комфортна. Я заклікаю беларусаў пачаць інтэгравацца ва ўкраінскую супольнасць, таму што гэта вельмі важліва. На 8-м годзе вайны беларусы ва ўкраіну вязуць мову агрэсара, адсутнічаюць нашы беларускія нацыянальныя адзнакі. Мы прывезлі з сабой БЧБ і пагоню, і я назіраю, як мы спрабуем ва ўкраіне прадавіць сваю павестку, перайменаваць вуліцы, мы вешаем нейкія шыльды. Гэта не дрэнна, але усяму павінен быць свой час. І зараз тыя беларусы, якія знаходзяцца ва ўкраіне, я звяртаюсь да вас. Пачніце, калі ласка, дзякаваць краіне, якая вас прыняла і надала прытулак, і паказала, што вы тут валодаеце правамі ў адрозненні ад Беларусі, праявіце салідарнасць і пачніце хаця б рабіць выгляд, што вы спрабуеце інтэгравацца ў гэтую супольнасць. Спілкуватися українською мовою легко, коли ти цього хочеш. Я починала разом з нашими хлопцями, яких ви зараз бачите на своїх моніторчиках. Вони знають, як я починала спілкуватися українською мовою, скільки помилок я робила, як вони мене з жартами, з свістом виправляли. Це все було нормально. Я зараз в оточенні українців. Я не уявляю собі, що я почну з українцями спілкуватися російською мовою, знаючи, що в Україні йде війна. І однією стороною цієї війни з'являються росіянці, які принесли сюди кров, смерть, вбивство. І кожна сім'я відчуває біду. А білоруси, які трапляють в Україну, на жаль, яны привозять капіталізацію. Білоруси не привезли сюди білоруську мову, хоча українці її цудовно розуміють і білоруси гэтым карыстаюцца. Але білоруси не розмовляють білоруською мовою з українцями. Яны кажуть, що українці розуміють білоруську мову і використовують російською. Гэта не мовне питання, гэта питання солідарності з країною, яка чинила свої двері, пустила у свою хату, напоїла теплої гарбати і сказала: «Грейся, тут тобі нічого не погрожає». Проявіться солідарність до українців і почніться вивчати тыя традиції, тую культуру і тую мову, з якою ви стикаєтеся щоденно. Дякую. Так, Хелен, було б дуже здорово, щоб якомога швидше ті білоруси, які приїхали до нас, вони дійсно і отримали, і відчули гостинність, мали змогу інтегруватися, ну і десь, можливо, з тих ваших сябрів, які виїхали, маючи десь перестороги якісь, десь побоювання, щоб вони відчули, що вони тут не чужі. І це було б дуже здорово. І, звичайно, щоб ця співпраця дала можливість потім отримати їм великий досвід і, повернувшись додому, більше скажу, і нам дати певний досвід ваш, адже це обмін і інформаціями, і енергіями, і це тільки на користь нам, нашим двом братнім народам. Саме тут я можу так і сказати, на відміну від мацьковитів. Ну, мацьковити – це ті, що за перебриком. Друзі, я так коротко, але завершив свою думку. Я думаю, друже Анатолій, мікрофон вімкніть. Толя, мікрофон. Зараз момент, дороженьки, я хочу зв'язати Тойва, тому що він по тій ссылці не йде. Зараз за того, тільки за того. Секундочку, буквально.
учасника той Отракс з Естонії, як не може доєднатися до нас. Так що пробачте. Так Мама, іноді зараз. буває. Мабуть, друже Василю, за вами Я тепер зараз слово, знову поки... запасую. Я зараз заберу у вас м'яч. Друже Василю, мікрофон. Пан Василь не Мікрофон. чує. Мікрофон. Кажу, я якраз шукаю ту ссылку, щоб... Ну я шукаю, не бачу, поки ви не переслали ще її. Хелен, ти є в скайпі? Так. Щас, момент, щас перешлють. Треба цю ссылку, яку я тобі останній раз кидав, кинути в посиденьки. Є в тебе технічна можливість? В мене ж навіть скайп не відкриває. Зараз поспробую. Ні, ну, почекай. Я поспробую, я відчиняю. Ви покуль давайте новин розповідайте, а то ми зараз будемо ще годину технічне питання вирішати. Або я заберу Ну, слово. Ви думаєте, мені давай нема так. чого сказати? Повно, ось так. Ну, тоді, друзі, хочу нагадати, що Зеленський сьогодні пробив закон боротьба з олігархами. 275 голосів, які... І олігархом там вважається людина 2 мільярда 200, здається, тисяч гривень, чи щось таке. Це еквівалент 90 тисячам доларів. Ні, 90 мільйонам доларів. Насправді це чималі суми, але людей з 90 мільйонами доларів в Україні чимало є. І, як правило, це люди, які з одного боку змогли зробити капітал, і не всі люди, які мають такі статки, вкрали. Я знаю, що є багато людей, які заробили приватні свої моменти і інтелектуальним своїм розвитком і діями. До чого я веду? І тепер всі ці люди можуть бути відсторонені від можливості брати активну участь в політичній боротьбі за владу. Що я маю на увазі? А те, що таким чином теперішня партія влади все робить для того, щоб всі ті політичні сили, які були і мали підтримку, ну і серед них були політики з статками певними, можливо, це було б і на добре, але якби ми чітко розуміли, що цей закон буде правильно працювати. Чому я так кажу? Тому що серед теперішніх можновладців від зеленої влади вже дуже швидко ростуть мільйонери, мільярдери гривневі, які, набираючи ці статки, і це, можливо, буде, назвемо так, початок зеленізму умовного, захоплення влади в такий спосіб. Тому я вважаю, що якби у нас все було надто прозоро і чітко, друзі розуміють, про що я кажу, бо теперішня влада дуже багато має косяків, і теперішній президент України, він схильний до автократичного управління нашою країною, що, як на мій погляд, ну, не є абсолютно не то, що здоровим моментом, а просто протилежним тим конституційним напрямкам, які повинні відстоювати Україну. Автократія і Конституція України, і, до речі, ми на днях святкували День Конституції України, ну, аж ніяк не сумісні речі. Тому порушувати Конституцію, як на мій погляд, нікому не можна, простим звичайним громадянам, так само і президенту України. І йому навіть більше, бо він є її гарантом в цій ситуації. А гарант якраз зараз і показує все те, що йому, ну, йому, грубо кажучи, одинаково. Він рулить. І це є неправильно. Я завершив думку. Пан Василю, мені не відчиняється скайп на комп'ютері. Пробачте. Я вже скинув в посиденьки. Тут пишуть наші друзі з Казахстану, наш постійний глядач з Тараза, пишет, не только белорусов, но и казахов, оппозиционеров приняла Украина, которые бежали из Казахстана от режима. Бачите, Я хотіла би просто, чому я звернула на це увагу. Я прохожу некоторые етапи інтеграції, як це зараз звичайно кажеться. І, ну, звісно, я використовую будь-які державні установи українську мову. І
я не знаю, чи це стосується всіх білорусів, або я якась така окрема для державних структур України. Але коли вони беруть мої білоруські документи, а я спілкуюся з ними українською, і вони мені кажуть, ви, напевно, жили в Україні все життя, я кажу, ні. Я 36,5 років жила в Білорусі. Да, я час від часу приїжджала до бабусі, я цього не скриваю, я з дитинства чую українську мову, мабуть, і це сказується на спілкуванні моєму. Так, але саму мову я не вчила, я спілкуюсь з друзями для того, щоб її чути і набирати цей словарний запас. Ставлення до білорусів, які спілкуються українською мовою, найкраще. Будь-які двері будуть для тебе відчинені, коли ти солідарний з народом, який надає тобі підтримку. Ось це головне. Ну, я щиро кажу, ніхто не примушав мене. Я впевнена, коли б я навіть, напевно, і притягувала розмовляти російською мовою, до мене би ставилися ровно так же, як і зараз ставляться. Але моя капіталізація ровно тим, що я знайшла час, сродки, магчимості приділити увагу невеличкою, абсолютно. Коли ти постійно у чатах українських висиш, розмовляєш з сябрами, ну волей-неволей ти починаєш перетягувати ось гэты мовні всі нюанси. Те ж саме лаянки українські, білоруські. Неважливо. Гэта не складана, коли є жадання. Тому, коли ви хочете, каб до вас увогуле з фейерверками ставилися, конечно, проявить солідарність і повагу до оточення свого, гэта необходимо зробити. Тому, білоруси, користайтеся моїми лайфхаками, мотайте собі на ус, тримайте в голові. І щиро кажу, білоруська мова, яна вельми легко дається, коли яна йде у комплексі з українською, тому що вони настільки подобані, тільки треба тиск перекидувати, і зараз ти розмовляєш білоруською, а через деякий час українською спілкуєшся, і нема питань абсолютно. Здорово, Кирил. Анатолій Іванович, можливо, сьогодні вже не варто підключати нашого естонського друга. Давайте заплануємо на наступний раз, бо ми зараз... Розумієте, він зараз не може долучитися. Пише, що ерор і все. Ерор, якась проблема. Я, бачите, для того виходжу. Виключіть поза ефіром, все протестуємо і наступного разу ви зараз відключаєтеся з етеру. Я пропонувала би, коли ми хочемо когось долучити, все ж таки поза ефіром домовлятися на певний час, щоб чоловік поспів підрихтуватися, оттестити систему і вже долучатися, тому що... Але він колись хотів до нас так само долучитися, сам і не може. 20.03 прийшов, ти хочеш... 21.03 сам Сайгон прийшов. Ти хочеш, щоб ми заздалегідь все це проговорили? Так, друзі, 1:31 ми в ефірі, залишилася остання четверть, 30 хвилин, поки Сайгон з усіх сил намагається втиснути в наш ефір естонця. Ми будемо переходити на, можливо, якщо вийде на те, що любить Сайгон, а він якраз і не чує, цю неформальну зустріч, ці позитивні моменти, які відбулися в наших країнах, які не стосуються політики, можливо, щось про вакцинацію, можливо, щось про ковід. Я не знаю, як ви, я вже, крім того, що треба це на вухо маску надіти в магазині, я вже, чесно кажучи, не відчуваю якоїсь такої напруги, не відчуваю якоїсь такої... А був на днях в Вінницькій області, в них взагалі слово маска, зайшов в великий торговий комплекс, ні одної маски, нічого, в них все добре. Тому не знаю, як там у вас, Хелі, на вашому регіоні з коронавірусом? Я вам скажу, я же повандровала по Україні трошки, да, я була і... Боже, де мене тільки не носила, насамперед, я усі заходні частини, мені здається, і центрально об'їхала вже, я зараз на сход України збираюся. Ні в Ужгороді, ні у Житомирі, ні у Львові, ні у Тернополі, ні у Завалі, ні у Збручі, ні... Повсюль висить повідомлення, що у масках уваход заборонений, ти десь шукаєш гэту маску. Я просто, розумієте, я зараз переглядаю свої стріми, які були год тому, я ще, видите, пальчатки.
одна маска, другая маска, там спирти які отримлюють ось ті прилади, антисептики повні з собою заплечник таскали. Зараз я приїхала у Львов, у мене нема прищепки, я не хворела. Я приїжджаю у Львов, а я якраз після Тернополя, і у Тернополі, видите, так все тихенько, так монотонненько, такий маленький городочок, все так планомерненько. Тут я приїжджаю в ось цей вибуховий Львов, де просто ніде яблуку упасти, літерально, щиро кажу. Я була в афігі, скільки там людей, там гул стоїть такий, що, щоб знайти собі містечко просто стримненькі провести, ну, це, мені здається, немагчимо. І ніхто. Ось, у їх це не прийнято, розумієте? У мене таке почуття було, що всі вже перехворіли, всі прищеплені. Я була біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, зайшла там на некий майданчик, поздимаю трошки. Слухайте, овоголь, я кажу, така демократія абсолютна. Які маски? Що таке? Мабуть, ні, я розумію, вельми було жарко, і у масці ходити, було, просто дихати немагчимо було. За 30 температура, і гэта здзек над собой. Але кажу, я об'ездила шмат городов, не модно ходить у маске, не модно. І при гэтым, я щиро кажу, я не могу еще стать на чергу за прищепкой, не готовые документы, готуются, не готовы, не можем стать на чергу. И я ведаю, что в Украине есть проблема, тому що китайська вакцина, якою прищепляють, вона була визнана неякісною. І кричали, що я на одним з узровні з AstraZeneca іде, а зараз виявляється, що ні холери, ні з AstraZeneca. І є певне питання до цієї китайської вакцини, тому, сябри, ви, мабуть, трошки більше за мене проясніть ситуацію, але в Україні з антисептиками, масками зараз, ну, історія, на мій погляд, увогуле забита просто. Похоже на це, але в великих магазинах у нас в Києві всі ходять у масках. Я не спостерігав, що без масок. Тому на вулиці так виходять люди і маски знімають. Ну, але ж там відстань інша і свіже повітря. Ну, насправді, якщо ми вже отримали певну дозу антитіл через тих, хто перехворів, хто перещепився, можливо, воно і трішечки краще, але хочу, друзі, сказати сумну і статистику, і у мене в одного мого дуже близького знайомого. Скажімо так, ми не то, щоб тісно дружили, але у нас були дуже дружні стосунки, насправді. Один мій, скажімо, майже колега, отак можна сказати, він поховав в квітні і в кінці березня 2 сестри, і на минулій неділі сам помер. В нього ускладнення були від ковіду, але в нього, друзі, був ще цукор. Світла пам'ять Миколі Степанюку, Микола Олександрович Степанюк. Я його знав більше 15 років, він часто мене провідував, заходив просто в гості, коли був у відпустці, а потім вже коли переїхав за кордону в Україну, він буквально, ми бачились майже кожен тиждень, або кожних 2 неділі, так точно. Отака, друзі, сумна історія. 2 сестрички і братик. У п'ятницю минуло. Отака історія. Ну, цукор у нього був. Але, друзі, 61 рік, він чуть-чуть старше мене, він як Сайгон з 59-го року, в серпні, 9 серпня йому виповнило 62 роки. До чого веду? Люди, які мають захворювання якісь певні на зразок. Ну, цукор це, я не хочу про це сильно довго говорити, ви всі добре знаєте, як він негативно впливає взагалі. А ще ковід, а ковід в нього був так само, і ускладнення, і воно б'є в самі слабкі місця. Тому, друзі, якби це ми не храбрилися, не були такими, добре, коли добре, а от коли зле, то прикручує до ліжка і значно гірше. Тому все-таки треба пам'ятати добре, що відстані треба зберігати, не наражатися на реально хворих людей, які там чихають, пикають і так далі. Ну і бути розумними. Все-таки я вас закликаю, всіх друзів, як своїх колег, так друзів вчать. Та й тих, хто буде дивитися потім. Так, Василь Васильович, ви знаєте, ми зараз так говоримо про те, що близькі люди нас які оточують, да,
від наслідків. Але як би цинічно це не звучало, але це статистика, яка при будь-якій хворобі мала би такий можливий саме результат, але так сталося, що це сталося з нашими рідними людьми, і так вийшло, що планета із реальна кількість людей, які не вижили, да, після захворювання, вона в рамках статистики такої середньостатистичної хвороби. На жаль. Ну, я десь бачив статистику проти минулих років, то смертність у ці роки, друже Василю, піднялася десь на 44%. Нечто ми завісли, сябри. Тобто, якщо брати умовно, закономірно. Так. Ну, фактично, я завершив думку, мене всі зрозуміли. Я так розумію, хтось щось хотів сказати, чи це так мені здалося? Пробачте, гэта у мяне гальмануў трошки телефон, і мне почало здавацца, що ми завісли. Я сьогодні хотіла би, мабуть, трошки, ну, я не ганаруся гэтым, але мае сябры, мае паплечнікі ў Польшчы сёння звярнуліся да мяне. Вось я зараз бачу вынікі акцыі ўжо. Акцыя называлася «Россия стала токсична для ўсяго свету», і да мяне звярталіся людзі дзеля таго, каб я паясніла трошки сітуацыю па Крыму, якая адбылася ва ўкраіне, і яны сёння таксама звярталі ўвагу на ситуацию в Украине, то бок наши активисты сегодня у Польши притягнули увагу так само до украинской проблемы, до украинской беды, и таким чином нагадали расіянцам, что пакуль яны не навучацца рабіць вынікі з памылак, якія яны зрабілі, нічога добрага іх не чакае на іх тэрыторыі. І, на жаль, як практыка паказвае, стагоддзямі яны не ўмеюць рабіць вынікі. Таму я дзякую шчыра маім польскім сябрам, якія прыдзялілі ўвагу гэтаму пытанню. Для нас гэта вельмі важліва, тому што вораг у нас адзін. Друзі, не знаю, наскільки це правда. Знову ж таки, їхав в авто, слухав радіо, і мені здалося, що Угорщина перекрила декілька постів на в'їзд. Хоча Угорщину можна було, наприклад, я бачив недавно на YouTube один з автомобільних каналів, там власник каналу поїхав в Хорватію відпочивати. Я, до речі, трішечки казав на своєму каналі, він і в Україні живе, і в Німеччині, в нього є можливість проживати на дві країни, і от він поїхав в Хорватію. Спокійно проїхав, але мав тести, тобто, і там є пункти, де ти можеш зупинитися на автобанах, в окремих пунктах дозаправити це і вийти перекусити. Тобто у міста угорські ти не можеш заїжджати. І сьогодні почув, що Угорщина 2 пункти перекрила для проїзду. Я не знаю, з чим це пов'язано, але, мабуть, з загостренням, можливо, цієї епідемічної ситуації. Хоча прояснення завтра буде більше інформації. Тому, ну, скажімо так, безпечним сильно бути не треба. І краще все-таки враховувати всі ці моменти по безпеці, бо хвороба, друзі, нікого не милує, на превеликий жаль. Я завершив думку. Ну, ви зараз, я читаю у чаті пана Василя, що дійсно Угорщина закрила некалькі пунктів. Цяжко сказати, я зараз їжджу по Україні, мені вельми приємно бачити різні містечки, різні городи. Я здивована, яка яна різна, щиро кажу. Я рада, що мені атрымлівається час від часу з дітками поїздити, вони так само со мною бачаць усю гэтую прыгажосць. Асабіста, напэўна, нас уразіла паездка быў сплаў, мы у падтрымку дамовіліся з нашымі украінскімі сябрамі, за што шчыра дзякую, у падтрымку нашых палітычных зняволеных спартоўцаў. І шчыра кажу, я назіраю абсалютна нармальную гісторыю, калі людзі вучацца жыць абсалютна вольна, незалежна. Зараз, мабыць, гэта будзе гучаць не зусім карэктна, але мір настолькі вялікі, і абмяжоўваць сябе тэрытарыяльна зараз абсалютна бессэнсоўна.
Я все ж таки больш затрымліваюся пытання, што не забывай сваіх нацыянальных адзнак, да? Гэта роўна пытанне маёй украінскай прыналежнасці, чаму я так радею за Украіну, таму што ў мяне ёсць украінскія карані. Я не магу гэта выкінуць з сваёй радзімы, таму што гэта ўсё роднае, гэта ўсё любімае, але пры гэтым гэта не азначае, што я павінна быць выключна ў Беларусі або выключна ва ўкраіне. Мір настолькі цікавы, ён настолькі вялікі, што, напэўна, прыйшоў час дазволіць сабе яго пабачыць, і вось гэтыя ўсе спрэчкі наконт пашпартоў, наконт пунктаў абмежаванняў, гэта, сябры, ну, мне здаецца, зараз настолькі не павінна быць першапачатковым. Так, ёсць тэрытарыяльная цэласнасць, яе трэба берагчы, безумоўна. Але ў той жа час разгартаць сябе для свету неабходна рабіць штодзённа, мне здаецца. Друзі, до нас доєднався. Нарешті долучився до нас Тойва Тракс. Я ще раз вітаю. Добрый вечер, Тойва. Спасибо, вам тоже. Целый вечер вы никак не могли подключиться, только через e-mail. Но все-таки, да. И теперь все в порядке, да? Да. Приветствуем вас, наконец-то. Я хочу еще на следующий раз, на следующей посрединке, потому что у нас они заканчиваются сейчас, чтобы вы подсоединились на следующий раз к нашим посиделкам. Обязательно. Ну, попробую. Попробую. Это 9 часов, да? 9 часов каждый четверг. Каждый четверг, каждую неделю. Я попробую запомнить это. Видите, у нас сейчас, как я уже Анатолий сказал, 30 градусов сейчас на дворе. Так что очень надо принимать какие-то меры, чтобы... Ну, ясно. Еще раз напоминаю, Тойва Тракс, город Пярну, юг Эстонии. Эстония, да, очень приятно, конечно. Спасибо, что вы подсоединяетесь. Значит, чем больше туда в север, тем жарче. Все поменялось, да. Понятно. Так что... Еще тогда, как у вас туристический сезон в полном разгаре сейчас на побережье? Вы же на побережье Рижского залива. Все-таки скандинавцев нет еще. Теперь сегодня открыли, значит, сегодня получили все эти ковидные паспорта. И теперь, наверное, открывается тем, где прививку сделать. Так и спутник тоже у нас учитывается, но, в общем-то, западные эти вакцины все. Сейчас, конечно, вот эстонцы тоже в этом году не уедут никуда. Так что это внутренний туризм очень большой. Сегодня, например, был здесь, если я точно помню, как 60 тысяч человек. Это 1,5 населения Перми. Так что очереди ужасные везде. Там кушают. У нас так много, все равно эти кафе или все эти места, но очень большая нагрузка в эти дни. А что будет еще в субботу, воскресенье, не можем представить. Да. Вот видите, как хорошо. У вас нет никаких сейчас проблем. У вас уже страна Евросоюза, у вас развитый туризм и хорошие нормальные зарплаты, более-менее. Все европейская развитая страна. Кстати, самая высокоразвитая среди стран Прибалтики. Очень, конечно, приятно. Ну, это уже чуточку такой спорный вопрос, потому что литовцы тоже очень молодцы. Так что мы почти в таком равном. Знаете, у нас зарплаты немножко больше, а у них цены пониже, и поэтому у них этот ВВП, ППП, значит, чуточку лучше, чем у нас. Они могут
немножко больше купить, чем мы. Чуточку. Хотя у нас действительно зарплаты побольше. Но они очень-очень-очень быстро тоже растут. Латвия немножко, чуточку отстает, но не значительно. Так что они тоже очень молодцы. В общем, так сказать, чем дальше от России, тем лучше. Браво! Да, чем дальше от России, тем лучше. Это самое главное, конечно. Да, и чем ближе к Европе, тоже тем лучше. Так что у нас лицо совершенно посмотрит на Европу. И в Литве, и Латвии тоже. Так что, да, но очень много здесь говорить, конечно, но если будет возможность, тогда мне всегда легче отвечать на вопросы, потому что тема такая обширная очень, и очень, история, например. Да, жалко, что уже заканчиваются наши посиденки. Конечно, вопросы будут тогда на следующий уже подключитесь. Обязательно будем ждать вас на следующих белорусских посиделках. Попробую подключиться в следующий раз тогда в 9 часов следующий четверг. Вопрос с чата. Добрый вечер вам. Да. Понимают ли эстонцы литовскую и латвийскую языка? Нет, в общем, нет, совсем нет. Латыши понимают литовский, и эстонцы понимают финский. Мы в одном группе с финским языком. А Латвия – это совсем другая, совершенно другая, ни слова не понимаем, в общем. Только эти вежливые слова, которые мы просто учили. Здравствуйте, до свидания, спасибо и так далее. И в общем, на каком языке между собой общаются эстонец и латыш? Английский или русский? Но и это, и то. Старыми людьми, наверное, надо употреблять все-таки русский. А с молодыми всегда говорим по-английски. Так что молодое поколение у нас, в общем, 100% почти говорит по-английски. И уже, скажем, поколение, которое меньше 40 лет, уже, в общем, забыл и не говорит по-русски совсем. Не знают языка совершенно. Молодежь, школьники не знают совсем. Наоборот, половина русские поставят своих детей в эстонские школы, чтобы есть будущее для их детей. Чтобы было будущее, понятно. Да, чтобы было будущее. И, конечно, в эстонских школах лучше тоже обучать английский язык. Так что молодое поколение уже ездили во всей Европе, они знают, как живется, и что делать, и и в общем, хорошо. Но старое поколение, конечно, уменьшивается все. Там есть очень много совков, и этих ватников, и знаете, эти, как это русские, эти пропагандоны, и только смотрят, особенно там в восточной части смотрят только русское телевидение, это пропагандистские, это ужасный этот Киселев и что эти, так что в Таллине нормально. Скажем так, что из русскоязычного населения это где-то 25 или 26% в Эстонии. Из них треть имеет русское гражданство, треть имеет эстонское гражданство, и треть не имеет никакое гражданство, потому что до сих пор еще не решили, что делать. Но у них, кстати,
называется это серый паспорт, и русские россияне там очень сердиты на это, что как у вас нет граждан, не граждан, как это. Но у них самый сильный паспорт вообще. Вот это, знаете, как получается? Эстонский паспорт, это ну, в общем, я не знаю, 11 или 12 самый хороший паспорт в мире. Это 170 где-то государств без визы. Но смешно то, что вся бывшая Советский Союз визовый режим. И эстонцы в Россию, там эти бывшие республики никак не могут без визы. Так, русские граждане, которые имеют здесь, живут в Эстонии, не хотят уйти никак, но живет с русскими паспортами, они наоборот, в общем, теоретически не могут ездить в Евросоюз. Хотя там шенгенский, там никто не проверяет, иногда проверяют, тогда будет запрет. Если где-то в Германии или где-то видишь, что это русские граждане. Но они могут, конечно, ехать в Россию без виз. И всегда туда. А эти серые паспорта, они могут ездить куда угодно. И в Евросоюз, и целый мир, и в Россию. Так что они, в общем, не хотят. Они Россию не хотят, да. хотят Не выгонишь. с этим серым паспортом, который Российская Федерация скажет, такой униженный паспорт, так не граждана и в общем нехороший паспорт. Ну, Этот серый паспорт, он сам по себе серый? Или... Да, серый паспорт называется паспорт не государства, как это по-русски объяснить? Не гражданина? Не гражданина, да. Паспорт не гражданин. От нам таке треба. От нам треба таке зробити. Давно причем. И серый паспорт не имеет права голосовать, правильно? Голосовать только локально. Так, местные органы. Туда можно. Но государственные эти голосования нет. Парламент и президент, и вот такие они, конечно, не могут. Но чтобы получить эстонский паспорт, надо сдавать такой А1 называется, минимальный экзамен эстонского языка. Это и маленький экзамен как государственного строя Эстонии. И тогда, как везде в мире, через 5 лет, какой красивый, ой, какой красивый годик. Какое имя? Марко, ого. В Сайгона похоже якийсь. Вас що? Хошимін, Сайгона Хошимін. Як королева Хошимін. Вот так дела здесь. Так что, в общем-то, спокойно. Но, конечно, есть такая маленькая определенная группа, которая все время недоволен, все время кричит. Конечно, они не умеют языка, а в Эстонии так, что если не знаешь эстонского языка или английского языка, тогда у тебя не будет хорошего рабочего места. Просто не будет. Потому что это требует языков. Особенно государственного языка. Это единственный язык в Эстонии государственный, это эстонский. Русский не государственный язык. Так что... У нас так сложилось, много смотрят казахов
вы знаете Казахстан, страну знаете. Что бы вы им посоветовали? У них сейчас тоже вопрос с языком стоит, ну, не сказал бы, очень остро, да, но был запущен момент, когда разрешалось не знать государственный язык. Что бы вы им посоветовали? Разрешалось не знать государственный язык. Ну, было два государственных, как бы, потом сделали один государственный, один межнационального общения, как бы, русский. Вы сейчас пожинаете, есть такие люди, которые прожили 60 лет и не знают ни одного слова на казахском. Ну, значит, что, как я могу что-то советовать? Но эстонский пример то, что в Эстонии государственный язык, эстонский язык, и это дает гражданство. И все. И в русском языке мы говорили 30 лет тому назад, все говорили на русском языке, и я, как старое поколение, еще помню что-то, извините, мой плохой русский язык, извините, что я украинский и белорусский совсем не знаю, но... Ну, понимаете. Я не здивована. Ну, немножко понимаете. То є Потому добре. что русский и эстонский с одной группы почти. О, нет. Нет? Ну, по нашей версии, у них карело-финская группа народов, а Эстония относится к финской группе народов. Не так? Россия считает себя это финско-угрызский групп, да? Не, это мы так считаем. Ну, не славяне так точно. Они не понимают славяне. белорусской. Но и не финно-угры, конечно. Пожалуйста, не заморочьте. Короче, все от них открещиваются. Причем в России есть финно-угры. Есть, конечно. У нас было всякие народы, балики народы, финно-угрызские народы, но у нас в Эстонии был в этом году конференция финно-угрызских народов, и Россия запрещала их. Это понятно. Да. Это понятно. У них не меньше 20 народностей, которые уходят в финно-угорскую группу языковую. Да. Но они от этого все открещиваются по одной простой причине, что они не хотят это признавать, понимаете? Ну, конечно. Они с Нибиру. Чего удивляться? Россия, российцы з Нибиру. Это нигде их немає. Я, мабуть, зараз буду вельми цинічна, але мені подобається, що яны без роду, без племені, яны настільки витравили свою історію приватну, що яны тепер самі не ведають, откуль їх закинули, пробачте. Коли Україна і Білорусь хоч ніяк. У нас були талери, у вас гривні, у нас гроші так само ходили, отсюль і білоруське слово гроші, а не деньги, як яны це все діло перетворають. У них рубленые гроши, у них порубленные Деньги, гроши, слово рубаные. деньги. Тенге. Тому я вам щиро кажу, коли няма гісторії, ось гэтай гістарычнай памяці у іх не існуе. І мне цяжка сабе уявіць, як можна без пасля вось такой колькасці перапісу гісторыі прыватнай нешта узнавіць. Нам пашчасціла, што наша гісторыя, яна яшчэ адабражаецца у цывільных краінах, разумееце, там нехта збярог архівы і яшчэ неяк паведаміць можа, што адбывалася на тэрыторыі гэтых дзяржаў у тыя часы. Там жа ж усё настолькі пераблытана, што я кажу, аптымальны варыянт падкрэсліваю. Якуція павінна належыць якутам, Буратія буратам, що у нас там украінская, Кубань украінская, гістарычная памяць, Смаленск, Браншчына, ўсё жыццё былі беларускімі. Масковія, у іх ёсць прыватная гісторыя. Масковія. Вось я за вось такую гістарычную памяць, і мы, канешне, аднавім хутка вось на гэтых тэрыторыях усю гісторыю, не праблема, і людзі будуць з гістарычнай памяццю, з племяннымі нейкімі там каранямі. Таму я лічу, што Рашка, яна павінна вось, павярнуць усё у першапачатковы стан. Масковія гэта Масковія, ўсё рэшта гэта вось асабістыя
з історією, з історичною пам'яттю народу. Друзья в чате пишут, никто их не хочет признавать за своих. Все от них открещиваются. Ну, потому что они изгои. Они не хотят дружить с народами, которые граничат с ними. Они все делают для того, чтобы этим народам делать больно. Поэтому никому они не интересны. Больше скажу, мне значительно больше ближе эстонцы, латыши, литовцы, нежели они, потому что от вас мы можем принять наилучшие пожелания, сочувствие, какую-то помощь, допустим, сострадание, а они Понимание. приносят только боль. Поэтому Эстонии и всей Балтии в вашем лице наилучшие от украинца пожелания. И нам сегодня очень приятно, что вы представитель той вот ТРАКС, представляете свою страну. Пожалуйста. И в общем, это совершенно взаимно. Потому что мы тоже уважаем и Украину, и Беларусь. Мы хотим, чтобы там было это бело-красно-белый. Дякую. И мы поддерживаем... Вот, правильно. Мы поддерживаем... Хутко. Анатолий Иванович, вы что, не подрихтовались? Которые на Лукашенко из Евросоюза, мы же голосовали за это все. Так что большой привет тоже из Я Эстонии. хотіла би особисте вітання москалям передати зараз. Правый сектор. Только я очень извиняюсь еще за мой русский язык. Ми вам пробачаємо. Не извиняйтесь, все нормально. Так что вы у нас сердце, мы попробуем помогать как можем. У нас украинцы работают, у нас белорусы тоже работают, и белорусы живут здесь, украинцы живут. Так что это все очень нормально. И мы уедем, в общем-то, тоже. В Финляндию работает, в Западную Европу немножко работает, это тоже все нормально. Потому что мы же отстали от Европы за 50 лет совсем. Так что, конечно, затормозили. Нас эстонцы всегда скажут так, что представьте, если эти 50 лет не было, что у нас было? У нас был бы Норвегия или я не знаю, Швеция. Абсолютное развитие. Финляндия. или какой-то хорошая маленькая страна. А теперь нам надо убирать это говно, которое нам оставили из Советского Союза. Так и есть. Да. У нас вот это, конечно, будет следующий четверг, это маленький разговор, какая история, как это все получилось, как это сделали. Я думаю, что сейчас уже вечер, мы уже перешли это наше время. Да, и может быть я сейчас подробно ничего не буду говорить, а вы выдумывайте мне за неделю вопрос. Хорошо, договорились. Мы такие выдумщики, капец. Все, что хочешь, можно выдумать. В общем, я не энциклопедия. Я всех вещей не знаю. Которые знаю, попробую отвечать. Так что сегодня, может быть, тогда, как вы думаете, у вас молодцы украинские футболисты. Очень здорово, что у вас так получилось с футболистами, получились четвертьфинал. Так что радуюсь, очень радуюсь. Спасибо. Да. Так, я Друзья. думаю, Сябри, я так схопила хутко стяг упав, що я
переплутала кольори, звісно. Я пробачення прошу, мені тут за увагу зробили у чаті, щиро дякую. Це нормально. Це Я не нормально, даю до Хелен. кордону, Головне, просто що... нас тут іде, ви ж розумієте, український, білоруський, да, і тут його хапаєш, хотінько вам показати, що я не йость, я не побач, і нікуди не зникли. Тому пробачте. Ну що, друзі, на завершення, як обіцяли, вітаємо наших казахських друзів з Днем Домри. Є таке свято. І ось в чаті нам порадили оцю пісню включити. Я пропоную зараз вшанувати наших казахів і їхнє свято, а потім перейти до завершального слова. Як ви, не проти? Не проти, а ту пісню, що Сара просила, мені передавала, ви її не покладете? Я спитав по-новому в чаті, порекомендували цю. А, добре. Ну, якщо це узгоджена позиція... то це... Узгоджена з керівництвом каналу, узгоджена. Це Друзі, чудово. слухаємо. Голосній трошки зробіть. Прикро, трошечки звук у мене був слабо відображався. Друже Василю, минулий раз, коли ви демонстрацію вмикали, дуже було... Я маю на увазі в ті етери, що зі звуком було не зовсім. Мабуть, друзі, оживилися казахи, але будемо закінчувати. Так, будемо завершувати. Важливо, що сьогодні етер прийшов у дружній, теплій, як завжди, обстановці. Дуже приємно було Тойво зустріти у нас, Тойва Тракс. По возможности заходите, пожалуйста, к нам, информируйте, как. Я попробую тогда следующий четверг, 9 часов. Да? Нам будет интересно из первых уст, чем дышит и живет Эстония. Очень будет приятно. Ну, я попробую что-то рассказывать. Да? Конечно, очень интересно. Очень интересно здесь еще за эти 30 лет получилось. Все. Так что странно, но это можно рассказывать. Сегодня тогда, может быть,
расходимся, что ли? Да, мы заканчиваем, да. Поэтому я к вам и обратился. Мы заканчиваем это. Да. Ну и хочу сказать друзьям-казахам, я поставлю именно ту песню еще на окончании, которую просила Сара Гізатова. Ну а, друже Василю, яким твором ми сьогодні будемо завершувати? Музичним? Цілому, якщо я той покладу останній. Гімн Білорусі і України акапельно. Хе. Ну добре, я виконуватиму гімн Славені України, а ви Ні, славені. білоруси виконують гімн України, а ми з вами погонимо. Ой, легко. Я так співала, що зірвала собі глотку, останній раз на сплаві була. Чудово. Тоді що? Ставимо погоню, а потім Славень України, так? Що ви Давайте. Я Давайте, сподіваюся, ви мені друзі, дадите тоді- останнє слово сказати. Давайте, поки ми готуємо, ви кладіть останнє слово. Я хотела бы белорусско-украинские новины озвучить. У Беларуси сегодня приняли на законодавчем узроўні, что теперь медбратоў будут называть медбратами, а не медсестрами. У нас дагэтуль, оказывается, наши мужчины, якія на хутка ездили и, ну, там у лекарнях працавали, были медсестрами. Так вось мужики теперь будут медбратами и не акушерками, а акушерами. Вось. А в Україні стало відомо, що УЄФА за кожний день хвороби Артема Беседина буде виплачувати йому гроші. Так що білорусам я жадаю обудитися, а Артему Беседину жадаю хутчэйшага павернення на поле, тому що ён гуляў цудоўна, я гэта назірала на прыватныя вочы. Таму жыве Беларусь, слава Україні! Слава Україні! І на додачу від мене, від Анастасії Клименко інформація. Ермоленко отправит премиальный с Евро-2020 на благотворительность. Он принял это решение задолго до начала турнира. Все бонусы, которые он получит за выступление в финальном раунде Евро, будут выделены на помощь больным и нуждающимся детям. При этом мы с Андреем собираемся вместе контролировать расходы средств в этом благотворительном фонде. Я считаю, что в таком поступке лидера сборной Украины должна вся Украина. Агент Ярмоленко Вадим Шаблій в інтерв'ю сайту «Команда». От ця інформація, друзі, на завершення від мене. Пане Василю, прошу. Тоді вмикаємо погоню, а далі гімн України. Я думаю, зараз звук повинен бути кращий. Слухаємо. Так.
Живе Білорусь! Живе! Вічно. І що далі? Чайбы, коли таки прийде той час, коли ми будемо радуватися. Роду! Ну, друзі, тоді залишився один гімн ще у нас. Гімн Естонії. У меня сейчас нет, но я хочу посылать. Друзі, слава всім вільним народам! Так, всі народи будуть вільними. І так як я обіцяв, я покладу. Дружище, може покладати на завершення ще ту пісню? Та вже кладіть у себе вже будемо, буде хоч чимось. Друзі, До дякую. побачення, до наступних стрімів. Так, До на наступних- все добре, друзі. Будьте здоровенькі. Доброго всім здоров'я, так само до наступних зустріч у білорусько-українських посиділках. І так само запрошуємо вас Тоєва Тракс, обов'язково. В следующий раз к нам присоединяйтесь. Спасибо, что ответили. Анатолий, слушай, один вещь еще. Я хочу вам посылать ссылку. У нас Технические есть проблемы мы такой попозже немножко. неофициальный, и это А, исполняется, на печеском празднике. И Друзі, притягує один до одного. От який Сайгон, такий самий і Тойго. Тойго. 100%. Ось вже всі привіталися і ще на коня. Я зрозуміла, чому я постійно сміюсь з вами, пан Василь. Друзі, поки Сайгон буде за ефіром по поводу ссылок, Василя буде ролик. Друзі, всі до Василя слухаємо те, що замовила Сара Гізатова. Друзі, до побачення, до нових ефірів. Будьте До зустрічі, дякую. До зустрічі. До Доброго здоров'я. побачення.